Ну і друге місце у хокейного клубу «Кременчук». Другий рік поспіль. Минулого сезону 4-2 у серії до 4 перемог. Донбас переграв Кременчук цього сезону 4-1. До речі, жодного разу в чемпіонатах України не було серії фінальних із 7 матчів. Дмитро Чорний, Артем Шиманський, Антон Байков, Олександр Гарлушка, Владислав Грицький, Артем Калашник, Даниїл Козачук, Олексій Красильніков, Богдан Наливайко, Богдан Поліщук, Антон Рубан, Ілія Сінник, Дмитро Чернишенко, Єгор Шах. Головний тренер Олександр Савицький, тренер Павло Міхонік, директор клубу Михайло Кириленко, президент клубу Сергій Вазор. Гравці Кременчука, які свої нагороди вже отримали, спілкуються із тепер уже не суперниками, адже закінчився сезон. Ті хлопці, які до збірної виклики отримують, ще зустрінуться. Інші будуть тренуватися до відпустки. Ось Олександр Савицький, нагадую, головний тренер національної нашої збірної. Дякую суперникам, дякую гравцям і вже думаю про чемпіонат світу у Литві.